Анна Тулєва, ведуча влогів Євробачення Суспільного, долучається до нас. Аня, бачу, що ти вже готова до бірюзової доріжки, але про це трошки пізніше. От ми щойно бачили уривки цього виступу. Ти бачила його повністю. За умовами EBU, Європейської мовної спілки, не можна розповідати все, показувати все. Все, що ми бачили, що люди, які дивилися виступ, ти, чоловіки з нашої делегації, всі плакали. Чого ви плакали? Розповідаю, чи це була кульмінація, чи щось ми побачимо ще більш те, що достукається до нашого серця? Я думаю, що ви дійсно побачите дуже вражаючий наш виступ. Я плакала, тому що і пісня, і номер, вони працювали в синергії. І от дуже видно за виступом, як Таню Моїньо зрозуміла наших дівчат, зрозуміла їхню пісню. І дуже класно передала це все на сцені. Тому він дійсно торкається серця. І, як на мене, це реально про долю українських жінок. Ми всі зараз в стані війни, і це дуже важко. І коли наші дівчата такі сильні, виходять на сцену в костюмах, які мають в собі якісь означення таких воїнів, тому це дуже торкається серця, це той стан, який ми переживаємо. Саме тому всі отак плакали, і такі були емоції. Я думаю, що глядачі також зрозуміють, чому от саме такі емоції викликав цей виступ. А в тебе була можливість запитати дівчат, чи справді от те, що нам здається, фосфорні бомби, що це такий був замисел, це не випадковість, що це була свідоме таке сценічне рішення? Чесно, я сама про це вперше чую, але обов'язково запитаю у своїх наступних влогах. От якщо так глядачі порівнюють, то мабуть їм дійсно відгукується і віджеїнг, який є на сцені. От, але немає таких ознак поки що, треба уточнити. Аня, який виступ людей, які присутні на Євробаченні, учасників, глядачів, на виступ нашого дуету, які ти вже реакції збирала, що кажуть європейці? Дійсно, всіх це вражає. Не було такої постановки ще на Євробаченні, як на мене. Тут стався меч і костюмів, і віджеїнгу, і якихось певних ефектів. Тому всі вражені, всі розуміють, про що дівчата співають. І дійсно, всі от відчувають те саме, що і ми відчували у влозі. Аня, скажи, а які розмови на Євробаченні в Ньюзрумі? Тому що Євробачення – це така велика, можна так сказати, екосистема, виступ – це от лише його маленька частина. А вся ця атмосфера, вона створюється задовго до того і не лише на сцені. От про що говорять в Ньюзрумі Євробачення, в прес-центрі? Що говорять про українську делегацію, про наші шанси? Насправді прес-центр ось-ось добудували, і коли ми відвідували арену для репетицій, то він ще був недобудований, журналістів там не було, от, на жаль. Але якщо прочитати думки людей в коментарях, то мені здається, що от їм дуже це відгукується, і вони розуміють взагалі цей сенс, чому Україна на Євробаченні, чому ми співаємо саме таку пісню, чому така постановка. От, і це всім дуже подобається, і навіть подейкують, що ми можемо реально перемогти цього року. Ну, а загроза з боку Хорватії відчувається? Скажу нашим глядачам, що це зараз виконавець, який посідає перше місце у букмекерських ставках доволі тривалий час. Якщо ви бачили минулорічне Євробачення, то за енергію чимось нагадує якраз фінського учасника, який виграв найбільше голосів від глядачів, але менше від журі, ну і відповідно посів друге місце. Тобто можна приблизно уявити, яка енергія буде на сцені, чи є для нас це загроза для нашої перемоги. Дійсно, навіть мер Загребу забронював, здається, найбільшу арену, щоб провести там вже Євробачення в 25-му році. І хорват дійсно зараз перший по букмекерам, але він так змагається із Швейцарією. Я думаю, що наші дівчата також матимуть змогу позмагатися з ними. О, тому що так, його пісня схожа на за мотивом пісню Карія, але вона має сильний емоційний посил, бо він співає про еміграцію в своїй країні, і саме тому, можливо, вона так відгукується всім іншим. Ну, побачимо. Треба дивитися вже за живими виступами, от, а там треба підтримувати, вболівати свої. Аня, ми коли з Марічкою дивилися ще тиждень тому букмекерські ставки і рейтинги, то я пам'ятаю, що Україна була на 4-му місці, зараз, я так розумію, на 3-му, так? З чим от ви особисто пов'язуєте підйом на одну позицію? На мою думку, це через те, що вийшов оцей шматочок з репетиції,
і люди побачили, що ми дійсно сильні конкуренти цього року, і Україна не збирається якось розслаблятись на конкурсі, бо нам треба дійсно доносити до європейців в інфопростір, що відбувається в нашій країні. Я думаю, саме з цим і пов'язано, ми вразили цим номером. Аня, я розумію, що такою ще темою на цьому Євробаченні є напруга з приводу участі Ізраїля, тому що такий був супротив саме появі Ізраїля на конкурсі, що Європейська мовна спілка навіть була вимушена випустити спеціальне звернення, щоб трохи вгамувати, скажімо так, такі настрої. А останнє, що я бачила, що учасниці від Євробачення заборонено навіть виходити з готелю, а з'являтися можна тільки там на якихось окремих подіях, на виступі, на репетиціях. Чи справді є напруга з приводу Ізраїля? І оскільки ти була на Євробаченнях якраз під час повномасштабної війни, чи таке само було навколо України, скажімо так, 2 роки тому? Ну, схожих емоцій і таких от впливів навколо України не було 2 роки тому. Просто тут у Мальме велика пропалестинська така от організація, і тут постійно відбуваються якісь мітинги, пропалестинські мітинги, мітинги в підтримку Ізраїлю. Тому у нас з нами тут в делегації є керівник безпеки Суспільного, щоб все було безпечно. От, і дійсно є якісь певні правила, навіть зараз хідник має відбутися. От, і ми маємо, якщо ми навіть медіа, які в безпосередньо в самій делегації, ми маємо все одно пройти ще один чекаут, відійти від готелю там на деяку відстань, щоб зробити цей чекаут, щоб знову повернутися на доріжку. Тобто деякі речі здаються безглуздими, але насправді вони всі створені для безпеки. Навіть вхідник відбувається біля нашого готелю, тому що зараз в нашому готелі безпосередньо живе 17 делегацій. Це все у нас є тут металошукачі, як в аеропортах, і всіх перевіряють без беджів, не запускають нікого до готелю. Тому така історія. Я не знаю, дуже сильно підійшли організатори до проведення цього річного Євробачення. Анна, а за коментарями, за відгуками, от ви відчуваєте, хто, які делегації, які країни найбільше підтримують Україну? Чесно, я спілкувалась із Австралією, і вони дуже сильно нас підтримують. Навіть на костюмі в соліста є такі от жовто-блакитні ніби квіти, хмаринки. І для мене це дуже так, знаєте, дивно, тому що країна, яка материк, який розташований дуже далеко від нас, але вони нас дуже сильно підтримують. Вони кожного разу вітаються, кожного разу приходять до нас, щось там бажають нам хорошого дня. Тому це дуже приємно. І ці артисти хочуть зробити там якісь певні дуети з нашими артистами, щоб показувати дійсно, що нам зараз складно, що такий от у нас час. Ми в стані війни живемо. От також нас дуже добре підтримують представники Швейцарії, Немо. Вони дуже добре спілкуються з Альоною Альоною та Джері Хейл. Хочу там зробити також якісь фіти. От, ну, загалом всі сьогодні побачимо, буду спілкуватися з ними вже на бірзовому хіднику і вже детальніше дізнаюсь, хто саме підтримує. Ще дуже класно підтримує представник Латвії та Литви, тому що представник Латвії взяв цуценя із Харкова врятоване, а представник Литви, ну, ми знаємо, що Литва проводила національний відбір і зробила великий збір, де була також і Альона Альона, і Джері Хейл от виступали. Тому всі підтримують, як це було і раніше, і нам потрібно ще підтримки. Мені здається, 750 мільйонів тоді змогли зібрати для України, і дівчата там приїхали і виступали. Скажи, а наші учасниці відчувають, що Україна так само за них боліває? Тому що зараз рівень напруги в суспільстві такий, і коли ворог тисне дуже сильно зовні, дуже хочеться на когось злість спускати всередині. Наскільки все-таки вони огорнуті більше підтримкою, аніж хейтом, який так само присутній в українських соцмережах? Ну, якщо проаналізувати ютуб-канал «Євробачення Україна», то там дійсно всі коментарі підтримки. Тобто всі в захваті від наших дівчат, в захваті від костюмів, від пісні, всім це відгукується. Але якщо зайти в TikTok, то там може бути багато хейтерських коментарів. Я от буквально 2 дні тому зайшла, начиталася цього і думаю, люди, чому ви такі злі? Але, можливо, це на краще, тому що люди таким чином викидують свою агресію. У нас всі зараз важкий моральний стан. І, можливо,
комусь стане легше від цього. Але дівчата не зважають на хейт. Вони знають, що українці їх підтримують, що вболівають. Саме тому ми тут, щоб і вони зробили і свій збір для відбудови Великокостромської гімназії, що на Дніпропетровщині, яку зруйнували дві ракети. Тому я думаю, що підтримка відчувається в будь-якому разі, і на хейт не треба зважати, бо для мене це дійсно якась ознака слабкості, і дівчат така сама позиція. Аня, дуже дякуємо. Скоро до вас долучиться і наша знімальна група «За Дим плюс один». А наразі дуже дякуємо колегам Суспільного. Анна Тулєва, ведуча влогу «Євробачення», була з нами на прямому зв'язку зі Швеції, де сьогодні офіційна церемонія відкриття пісенного конкурсу.